Вулиця Симоненка – не відремонтована, а новозбудована дорога обійшлась місто у більш як 4 мільйони гривень. Сьогодні дорожнє покриття Симоненка особисто випробував міський голова Тернополя. До початку зими тут ще планують встановити дорожні знаки, обмежувачі швидкості, в районі пішохідної зони облаштувати турнікетну огорожу. На зекономлені майже мільйон гривень вдалося відремонтувати вулицю Морозенка. Більш як 300 метрів капітальним ремонтом, решта поточним. На вулиці Спортивній практично завершений ремонт. Залишилось зробити благоустрій та встановити додаткові турнікети біля виїзду на вулицю Злуки. Частина славнозвісної Гайової також уже відкрита для проїзду. Залишилось нанести дорожню розмітку і облаштувати пішохідні зони. Наступного року ремонтуватимуть другу частину Гайової до об'їзної дороги Тернополя. Таким чином планують розвантажити рух у центрі міста. Запланований обсяг робіт, як і планували, вдалося закінчити до морозів.